До волонтерського центру в Олександрії активісти принесли засоби гігієни, шкарпетки, інструменти, пауербанки і навіть воєнну форму. Все це придбано у Лондоні за кошти, виручені на українсько-польському ярмарку. З них 20 фунтів – від продажу картини вихованця Олександрійської творчої майстерні Марка Олексина. Пішла тільки одна робота, але ще були продані інші роботи по Олександрії і не тільки. Хочу намалювати ще декілька картин незалежності, тобто головне – допомогти нашим хлопцям. Продавати свої картини, щоб допомогти захисникам, Марко почав з перших днів війни. Спочатку полотна продавали просто через соцмережі. Ми вилучили біля 3,5 тисяч, відповідно передали трохи на збір тепловізорів. От, на 2 тепловізори. І купили необхідні там речі для гігієни і привезли сюди. А так як в мене подруга є в Лондоні, вона побачила те, що я виставила ці речі, вона каже, хочу купити, але хочу, крім того, щоб ти мені вислав їх безпосередньо туди, давай організуємо, ми тут робимо ярмарки. І ось таким чином ми організувалися. Поїхали до Лондона не лише роботи Марка, а й картини інших юних художників. Відгукнулися близько 15 дітей, зібрали десь 60 робіт. Здебільшого вони були намальовані на полотні акрилом. Це ті роботи, які ми робили на майстер-класах останні 2 роки. Декілька робіт також було виповнено на папері. Я дала на ярмарку свої 6 картин, дуже гарних. Мені було не шкода, так як кошти підуть з ЗСУ і це буде ближче до перемоги. Активно долучилися до збору виробів на ярмарок учні та батьки ліцею інформаційних технологій, де навчається Марко. Після розголосу у соцмережах відгукнулися майстрині з різних міст України. Мені почали надходити різні роботи, це і вишивка, і картини. Із Києва, із Хмельницька, із Тернополя. Вінниця взяла так само участь. Тобто залучилися майстрині, які дуже хочуть брати участь, і вони бачать, що це в цьому є результат. От. Ну, от ми так і працюємо. Зараз готуємо 4-ту вже посилку, і знову ж таки свічки їдуть з Тернополя, з Хмельницького. Майстрині наші тут будуть так само щось робити, передавати поробки. Таким чином ми формуємо тут, відправляємо на Львів. У Львові волонтери, хлопці, водії беруть наші посилки і відправляють тоді безпосередньо через Європу до самісінького Лондона. На речі, передані волонтерам, пішла лише частина коштів, виручених на лондонському ярмарку. Загалом на заході вдалося зібрати майже 10 тисяч фунтів. Значну частину з них витратили на тепловізори для передової. Тепер Анна налагоджує зв'язки з подругою в США, де планують продавати футболки з принтами, намальованими дітьми. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.